Відчувати мелодію, насолоджуватись рухами та розслабитись. Цьому навчає студентка на започаткованих курсах танцювальних імпровізацій. Спочатку показує різні базові рухи, а потім запрошує імпровізувати. Ви завжди можете робити кроки. Тобто це там крок вперед, крок назад, крок в сторону, ну і додавати якісь там рухи. Наприклад, якщо це рухи з боку, це може бути якась там ось така ластівочка, метелик. До експериментальних курсів долучились і кропивничанки, і переселенки. Потрапила сюди вперше на майстер-клас танцювальний. Дуже задоволена, дуже цікава викладачка і дуже весело у нас тут сьогодні. Танці дуже допомагають знімати стрес, дуже полюбляю танцювати. Такі майстер-класи – це експеримент, пояснює тренерка та студентка Марія Тимченко. Дівчина з дитинства займається танцями і хоче, щоб інші відчули, що танцювальна імпровізація заряджає енергію та знімає стрес. І для цього не потрібна спеціальна підготовка. Це найпростіше, тому що для того, щоб поставити якусь комбінацію, треба більше часу. А імпровізація – це корисно, і можна використовувати, вважаю, в будь-який час. І щоб навчитись, треба просто знати основні поради і практикуватися. Головне, як ви відчуваєте себе, як ви отримуєте задоволення від танців. З вірою у перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.